Перемога у командному заліку наших спортсменів на міжнародних змаганнях з тхе-кво-н-до. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з дівчатами і дізнатися, як же їм дісталася ця перемога. Отож, у нашій студії Катерина Лисюн і Віра Пастух – чемпіонки міжнародного турніру з тхе-кво-н-до. Турнір проходив у Римі, і ми сьогодні дізнаємося про сам турнір, про те, скільки ж було учасників, з яких країн та які команди. Отож, розкажіть, будь ласка, дівчатка, про сам турнір, про його облаштування, наскільки він був цікавий, корисний, і взагалі, як він проходив, і що ви отримали, як ви себе почували на ньому. Будь ласка. Турнір проходив нещодавно, тобто це був дуже для мене такий великий турнір, тобто ніколи такого рівня в мене ще змагань не було, напевно. Це було дуже цікаво, дуже круто. Я побачила багато людей з різних країн, їхній рівень майстерності. І, тобто для мене ці золоті медалі були великою неочікуваністю, тому що дуже сильні суперники були в мене і, напевно, Віра також. Так. Сильні суперники. З яких країн були суперники? І що вони показали? І що дало змогу українській збірній отримати найкращий результат? Перше місце. Ну, в мене на спарингах були саме супротивники з самої України, з двох клубів. Я забула їхні назви. Ну, змагання були масштабні такі, великі. Прикольні. Перший день були старші та юніори, а другий день вже були, ну, не юніори, молодші, ну, 12-14 років і нижче, начебто так. А ваша категорія це яка? Наша категорія це, якщо не помиляюся, молодші юніори. Чи старші юнаки, чесно. Я там багато різних категорій, на два категорії, 12-14 років в мене. А Віри? Ну, в мене 10-11. Угу. Тобто ви в різних категоріях змагалися, так? Так, так. Але змагання проходили так, що кожен залік кожного спортсмена, він враховувався, і таким чином виставлялися загальні результати для усієї команди. Так. Правильно? Так. І виходить, що перше місце – це кожен спортсмен зробив свій внесок. І якраз таким чином ми побачили, що українські команди, вони одні з кращих. Так, виходить, що перше, яке місце було у тієї команди, яка з вами була з України? Вони теж в призерах? Там багато було команд з України. Багато з України, так? Так, було багато. В мене особисто в моїй категорії по спарингу було 4 дівчини з України із 8 людей. Ну, тобто, враховуючи мене, було 4 людини. І там було багато сильних українців, і вони також здобули, якщо не помиляюся, там великі, ну, як одні з перших місць. Ви бачите, значить, що українські спортсмени найкращі, виходить так. І от ви сказали, що такого високого рівня не було, бачили ви вперше. Це такі збори величезні. І ми можемо сказати про те, що зараз на європейській міжнародній арені присутні команди з України. І їх багато, досить таки. Тобто ми можемо констатувати, що цей вид спорту, ось тхе-кво-н-до, розвивається активно, успішно у нас в Україні, так? Для вас особисто, що означає цей спорт? Ну, для мене спочатку я в основному йшла туди для самооборони, а потім вже мені сподобалося, я почала і на змагання їздити, і, ну, в основному, як і команда там хороша саме для мене, там багато з ким я вже подружилась, багато кого я знаю. І в ліцеї, як, ну, спілкуємося, ми там доволі чи добре. І для мене, мені самою спорт дуже подобається, як для самооборони, як і просто як хобі, можна сказати, для мене. А для самооборони це якісь елементи, так, потрібно було вивчити? Чи ти використовуєш ті самі ж елементи і для самооборони, які йдуть на змагання? Ну, удари. Для самооборони там вже удари, я ще, ну, прям якісь стички, щоб на мене якось нападали, я ні разу ще не попадала, щоб самооборонятися. Це дуже добре, знаєш, і не треба. Нехай краще в тебе просто ці вміння будуть, ти будеш впевненою, будеш знати, що ти все можеш робити, але таких ситуацій ніколи не станеться в твоєму житті, так? Кать, як взагалі в тебе в житті відбувалося все? Ну, тобто,
Теквондо для мене це як спорт, в якому я можу виразити свої емоції, зібрати свою силу духу. Тобто, це як деякі випробування саме для мене, тому що я завжди працювала в колективному виді спорту, а тут саме на спарингу, тобто це особиста праця, плюс праця мого тренера. Тобто, теквондо займає таке велике місце в моєму серці та голові, в принципі. Тобто, і займає дуже багато часу і тренування. Вони також. А що треба було тобі відпрацьовувати на тренування? Як для мене було дивно битися взагалі. Тобто, ти дівчинка, битися не хотіла. Тобто, я людина, яка займається танцями, і для мене привично там бути в платтячках, там на сцені танцювати, а бити когось, це взагалі було для мене щось дивне, а руками, всі удари в мене були і зверху, там, і збоку, я щось робила, тобто, для мене це було щось нове і дивне, і саме пересилити себе було найважче. А що треба? Ось все одно, ти коли йдеш і займаєшся цим видом спорту, то які в тебе почуття взагалі? Що ти відчуваєш? Ти справді думаєш, що ти б'єш когось, чи ти просто відпрацьовуєш удари? От як ти до цього ставишся? Мені подобається саме думати, тобто це ж не просто вийти там когось набити там і піти, а сам процес, тобто я виходжу, я думаю, який в мене суперник, тобто як мені підібрати до нього кращі, які удари, його, наприклад, високий суперник чи низький, тобто там, як переміщатися по доянгу, тобто це дуже цікаво саме думати в цей момент, які удари можна наносити, які не можна, де можна щось нове спробувати. Наприклад, якщо розумію, що я виграю спарингу, я можу щось нове спробувати там. Тобто, якщо я, наприклад, ніколи не робила, але хотіла. І, якщо тренер дозволить, звісно. Ти питаєш все одно в тренера, так? Чи там вже не до того, мабуть, так? Нема ж коли питати, а можна я тут зараз буду приміняти ось цей удар? До речі, дуже дивно, тому що коли саме спаринг, то, наприклад, команда підтримує, там кричають люди, там підтримують, але чутно в цей момент саме тренера, нікого взагалі не чутно. Ось як, немов банку на голову наділи, і там тільки тренера, не чутно і все. Тобто тренер якийсь є настанови, тренер, так, вона тобі підказує, каже, так, ось Катя, тут оце, тут там, чіткіші рухи і все інше, так? Так, так. І в кожного з спарингістів є свій тренер, якого він теж слухає. Так, але в чому був прикол, то що у Римі, наприклад, з різних країн, і якщо, наприклад, з України можна щось послухати, що йому тренер каже, і якщо людина слухає, то може там щось якось подумати, а тут люди розмовляють, там хтось на шведській, хтось на італіянській, і там нічого не зрозуміло. Тому тут такий варіант не працює. Взагалі-то ми знаємо, що багато було команд з різних країн світу. З яких країн? З ким вам вдалося побути в спарингу? В мене в категорії була дві дівчинки з Італії, дві дівчинки зі Швеції і зі мною чотири дівчини з України. Але в мене був саме спаринг з одною дівчиною з Швеції і дві дівчини з України. Хто взагалі найсильніший? От, на ваш погляд, які країни показали себе найкраще? Українська команда, звісно, що перше місце тут безперечний виграш, але все ж, хто в спарингах показав себе ще непогано? От, які мені країни? Здається, що Італія саме. Як до мене, наприклад, коли старші ще спарингували, італійці теж добре, взагалі у старших там таке було. Було дуже і цікаво і на старших дивитися. І італійці дуже добре себе теж показали, мені сподобалось. Вони такі емоційні, так? Вони, можливо, через свій характер можуть себе інакше трошки поводити. А ви звертаєте увагу, от Катя тільки що сказала, що вона все думає, і зріст який, і як їй рухатися, і в який бік краще, які там елементи і все інше, так? А якщо це характер, і ще до того ви розумієте, що людина дуже емоційна, чи враховуєте ви такі психоемоційні особливості вашого спарингіста, щоб також себе поводити інакше вже з ним? Дивлячись, бува таке, що і треба враховувати, тому що, наприклад, як це і з ростом, тому що якщо там супротивник, він такий настирний, з ним буде, звісно, набагато складніше спарингувати. Є, які будуть більш такими акуратними во время спарингу, є, які будуть набагато швидше рухатися. Там теж характер враховується, тому що, дивлячись по характеру, буде теж
якщо проаналізуєш суперника, іменно буде легше спарингувати, як і з ростом. Тому що коли супротивник вище, тоді з ним буде важкіше спарингувати. Коли він нижче, буде легше. А все ж, знаєте, тут такий інтелектуальний вид спорту, окрім того, що вам треба фізично розвиватися і багато чого вміти на фізичному рівні вище, і інтелектуально дуже багато розробляєте ваших ходів. Тобто тут на 10 ходів наперед ви вже подумали. Ви тільки вийшли туди і вже одразу розумієте, що потрібно зробити наступним кроком. І виходить, що емоційну складову також треба враховувати, тому що ви можете цим грати. Якщо ви будете бачити, що супротивник, отакий, як тільки що Віра сказала, настирливий, так, то, можливо, треба якось хитріше трошки почекати і зробити правильний удар, наприклад, так, в той момент, коли він цього не очікує. Ну і таке інше. Так? Мабуть, були такі випадки. Що було особливого на цих змаганнях? Ну, я не знаю. Особо, мені здається, що... Нічого такого прям супер особливого там не було. Не знаю, мені дуже сподобалася команда зі Швеції, тобто там були такі дуже цікаві спаринг-партнери. Тобто була дівчинка одна, вона така взагалі, я не знаю, я не бачила ніколи, щоб людина так спарингувала. Там в неї, якщо не помиляюся, її в ногу вдарили, і там вже люди... приходила їй на допомогу, але вона продовжувала свої спаринги, і вона така дівчина без гальм. Дуже продовжувала гарно. Все одно, так? А бачите, ви і можете після таких турнірів, після таких міжнародних змагань, ви ж отримуєте досвід, і вже наступного разу будете ще краще розуміти, як себе поводити саме на таких турнірах, так? А можна показати ваші медалі особисті? Це за яке місце? Покажіть, будь ласка. Це два перших місця. Два перших. За тулі та спаринги. І трошки розкажіть ще, що було цього разу в тих категоріях, в різних тулі і спаринг. В мене в тулях було багато людей, чесно, я не пам'ятаю, скільки саме, але я виходила, якщо не помиляюся, десь разів 5 або 4 на доянах. І було дуже дивно, тому що нам завжди дають певний туль, тобто там в суді вирішують, що ми будемо саме робити, а в цьому разі ми... самостійно вибирали, що нам катати, і це було дуже дивно. Такі самі в тебе, так? Ні, в мене третє по тулям і перше по спарингам. На цей раз в мене туля була, як сказати, я виходила з італіянкою, мене там, можна сказати, засудили. Таке буває, так? Так, тому що там італіянка, судді італійці і, зрозуміло, що італійці будуть за італійку свою. А що, вже не залишалося у них шансів, вже ніяких, так? Коли вони побачили, скільки першого місця у української збірної, так? Тобто все одно, навіть при тому, що це турнір відбувався в Італії, що і судді були італійці, все одно українська збірна посіла перше місце. Виходить так. Бачите, і засудити не вдалося. Так? Спочатку взагалі у нас було... саме в нашого клубу було спочатку, якщо не помиляюсь, четверте місце, а потім в мене закінчився спаринг і було вже нагородження, і нам сказали, що в нас перше місце, я так думаю. Ви сказали, дівчатка, коли ми з вами спілкувалися до ефіру, що на останніх секундах стався отой переломний момент, коли ви вже знали, що ось воно перемога і перше місце, так? Так, спочатку, я ж кажу, було четверте місце, якщо я не помиляюся там, чесно. І потім, виходить, я зайняла перше місце в спарингу, і завдяки медалі нас, там переформувалися медалі, і нас вийшло, що в нас найбільше медалей, і у нас перше загальне місце. А що судді були лише з Італії чи з інших країн? Ні. Також були? З багатьох країн? Так? Так, з багатьох. По ідеї, там з кожної країни було... хоча б по одній судді. Як і у нас, від нашого клубу були теж судді. Виходить, в перший день одна... своїх же вони не можуть судити, правильно? Не можна судити своїх. Можуть, нас також судили наші. Я зрозуміла. Там були судді з Італії, зараз я перекладу, я дивилася список суддів, і там було на англійській написано. З України були судді, були з Угорщини судді, і
біля Великої Британії, біля Англії знаходиться країна. Ну, ваша справа – це бути на змаганнях, так і перемагати. А що там ці всі нюанси, це, мабуть, вже цікавіше тренерові, так, дивитися, що там, з яких країн судді, що буде далі. Найголовніше – це підготувати, мабуть, ваш виступ, знати усі варіанти, які можуть бути, знати досконало елементи, якими використовуєтеся, і отримати кращі місця. Оце ваша, мабуть, справа, так? Угу. І це ви цим найкраще вмієте займатися. З приводу тренувань. Наскільки зараз стало складніше тренуватися? Ну, як сказати? Спочатку ми ж були в одній федерації по тхеквондо. Вона схожа на цю, в якій ми, просто вона, в яку ми перейшли, більш така відкрита, можна сказати. Ми перейшли, і в нас тренування стали тоді складніше. Потім у нас вони ще раз стали, ну, нагрузка ще раз збільшилась. Зараз ми тренуємо, ну, особисто в мене на тренуваннях, ми просто в різних з нею залах. Ну, у нас особисто зараз на ногах отработки і, ну, в принципі, цим тренуванням можна так, через 2-3 тренування можна, в принципі, звикнути. Нагрузки можна, швидко так звикаєш. Ну, ви же ще маєте сили, так? Молоді організми, багато чого ви можете перенести на собі, і чим більше навантажень, мабуть, тим краще для вас, так? Ну, головне, щоб ви просто витримали. А ось ви розповідали, що дівчинка, ось, яка отримала травму, вона все одно продовжувала спарінги. Як у вас? Чи бували такі, ну, трошки невдалі, можливо, якісь, десь ви щось прогавили, так, і отримали, наприклад, удар, і було важко продовжувати? У вашій кар'єрі було таке? В мене взагалі в досвіді не так багато було, як саме змагання. Я займаюся тільки 1,5 роки, тому саме таких прям травм, несумісним зі спарингом, в мене не було. Тобто, наприклад, на змаганнях я не отримувала нічого такого болісного, щоб не продовжувати. Ну, звісно, отримували удари, які, ну, були відчутні, і залишали там і синці, і там... Головне не пропускати, так? Не допускати до такої ситуації, щоб так не ставалося. Ну, на тренуваннях були, звісно, якісь там, ну, там, синці дуже великі, але щоб там прям несумісно, такого не було. Угу. А от в тебе більше часу, так, є? Ну, ти вже близько 6 років займаєшся так, цим, ну, спортом. У мене таких ось проблем не було, щоб прям травми, в мене теж там тільки синці бували. І, ну, травм в мене не було таких, щоб мені хтось так вдарив, щоб все прям доктаймо в мене теж ні разу, коли я спарингувала, до мене ні разу там медик не підходив, нічого такого в мене не було. Тільки у супротивника. Ну, бачите, виходить, що все ж через вміння, досвід отримуються високі результати. І якраз кожна зі спортсменок із України, ми бачимо, що показала кращі результати. І от у вас перше місце, і два перших, і перше, і третє – це досить таки непогані результати. Найкращі, можна сказати, так. І я вас вітаю з цим, з такими великими нагородами. Наступний крок – це вже чемпіонат світу, так буде? У нас ще поки, ну, на чемпіонат світу люди попадають через чемпіонат Європи, тобто там з чорних поясів. Так, і у вас ще є час підготуватися. Так, у нас там ще є час, але у нас немає чорного є поясу. Мета іти до цього. Ну, так, в мене ще і по віку не та категорія, і до пояса там. Скоро вже, я думаю, ви над цим будете працювати і скоро дійдете. Не знаю, так. У мене як особиста мета, напевно, це попасти на чемпіонат Європи колись. Ну, там прямо на світ, не знаю, це дуже кропотлива робота, це, я не знаю, це уйма часу і праця неймовірна, щоб попасти на чемпіонат світу. Тому поки про це ще рано казати. Ну що ж, зараз вже є результати, я вас вітаю з ними і бачимо, що ви так покроково йдете вперед. Нехай ці кроки будуть для вас вдалими і щоб ви добре себе почували на усіх змаганнях, де вам доводиться брати участь. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.